Вітаємо вдома. Водолазне судно військово-морських сил України А-715 Олександра Охрименка 14 серпня повернулось у рідну гавань після тривалих навчань. Корабель пришвартувався на території військово-морської бази «Південь». Нагадаю, що це був перший закордонний похід Охрименко після передачі його військово-морським силам. Судно взяло участь у міжнародних навчаннях «Дайв-2021», які з 2011 року щорічно відбуваються у Румунії. За словами одного з учасників маневрів, іноземні партнери були приємно здивовані, що українська делегація вперше прибула до Румунії на своєму великому водолазному судні. Іноземні партнери оцінили можливості Олександра Охрименка і вказали на хороші перспективи його використання для пошукових і підводно-технічних робіт.